цей складний і трагічний для нашої країни час, час війни і людського страждання, час розпачу з приводу втрати близьких чи вимушеного покинення власних домівок, прагнемо занести до нашого Небесного Отця щиру спільну молитву про мир. Радію, що тут, у Львівській катедрі, зібралися разом представники різних віросповідань і конфесій. Є з нами винятковий хіст з Ватикану, представник папи Франциска кардинал Конрад Каєвський, папський роздавач милости, якого щиро вітаємо і дякуємо за те, що він прибув до нас у цей важкий і небезпечний час, щоб бути серед нас і молитися разом з нами за нашу батьківщину Україну і за мир у ній. Вітаю і дякую за присутність Його Блаженства архієпископу Святослава, главі Української Греко-католицької церкви, а також архієпископу Ігорю Возняку, єпископу Володимиру Рудуца, єпископу Степану Сузу. Вітаю і дякую за присутність архієпископу Димитрію митрополиту Львівському Сокальському православній церкві України, архієпископу Макарію Львівському митрополиту православної церкви України, архієпископу Філарету митрополиту Львівському Галицькому православної церкви, діякону Армену Аквіджану Вільменської апостольської церкви Львова, Володимиру Якимію, голові об'єднання християн віри Євангельської Львівської області, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амін. Нехай любов Бога Отця, благодать Господа нашого Ісуса Христа і дар єдності у Святому Дусі, бо тут з усіма нами. Амінь. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Дорогі брати і сестри, нехай наша спільна молитва піднесеться, як дим кадила перед ликом Господнім. Чоловіколюбно, вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Пошли ангелів, які вселять в них страх, і молимось тобі, великодаровитий Господи. Прости наші провини і провини наших батьків, дідів і братів. Прийми нині нашу молитву, вона за твоє безбежне милосердя до нас. Тож звертаємось нині до твого милосердя, прохаючи позбавити нас від нашестя враження, які не за євангельським законом чинять, але за гордістю високою і ненавистю сатанинською. Ти створив нас, щоб ми жили, а війна вбиває. Ти створив, щоб ми творили.
наші молитви піднімаються до Тебе за нашу Україну, за воїнів, які в окопах, за біженців, які потребують забезпечення, і Ти сказав, що все оглянеш, допоможеш. За... Попередники наші і ми були непослушні Твому голосу. В ім'я Ісуса Христа просимо. Male, che io soffro anche perché devo dire già usna Ukraini, przynajmniej na teraz miejmy nadzieję, na to, żeby to Kościół podzielony to też jest skandal.